Судитимуть працівника Ківерцівського лісгоспу. Таку інформацію повідомила Волинська прокуратура. Слідчі встановили, що лісівник на вірній йому території допускав незаконну рубку дерев. Вирізали деревину із березня по травень минулого року. Шкоду державі оцінили у понад 400 тисяч гривень. Нині лісівнику інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки державним інтересам. Якщо суд визнає його винним, чоловікові загрожує від 2 до 5 років ув'язнення.